Це News One. Інформаційний день наживо триває. О 14.30 вже дуже скоро очікуємо на такі події. Над Юрієм Сиротюком та Ігорем Швайкою, власне, про них будуть на суді, Печерському, зокрема, суді. Там будуть для них визначати міру запобіжного заходу. Нагадаю, що їм висловили підозру через участь у сутичках під Верховною Радою 31 серпня. Там вже на місці працюють наші кореспонденти. І о 14.30 ми будемо мати звідти включення, будемо про це говорити, будемо, зокрема, це аналізувати. Тут у студії поруч зі мною політолог Андрій Бузаров. Андрію, вітаю вас. Добрий день. Ви як думаєте, можна очікувати на справедливий суд щодо свободівців? От наразі їм лише міру запобіжного заходу, звичайно, будуть розглядати для них, але от подальші дії судові, ви очікуєте на чесний суд? Ну, як адвокат, я можу сказати, що процес даний вряд ли буде доведен до кінця. Скоріше всього, буде міра пресечення вибрана в виді содержання під стражею, і потім перспектива цього суду доведена до кінця нереально. Все буде тягнутися. А чому ви так думаєте? З яких причин? Я думаю, слишком політизований даний процес. Все, що зв'язано з політикою в Україні, об'єктивного розслідування ніколи не має з точки зору правоохоронних органів. Тому, я думаю, як-небудь замірять його, на мій взгляд. Кому вигідно наразі от суд над свободівцями? Ну, поіменно трудно кого-то назвати. Я думаю, тут потрібно акцент робити на об'єктивне розслідування. Тільки воно може дати відповіді, хто реально стоїть за даною провокацією, або дестабілізацією ситуації. Продовжимо нашу розмову, а просто зараз Сергій Чернишов. Так, дякую. І повертаємося ми до Харкова, де сьогодні презентували, власне, набір до нової поліції. І також зараз триває брифінг двох очільників поліції. Міста Харкова – це Євген Мельник, який киянин, якому 26 років, і очільника столичної поліції, патрульної поліції Олександра Фацевича. Слухаємо і дивимося уважно. Прибув на місце совершення ДТП, відповідно, він не зможе швидко і правильно, і чітко оформити ці документи. Второе, это знание, конечно, правил дорожного движения. Есть неопытные водители, мы этого не скрываем. Есть те, которые недосконально знают. Это знание, у них есть, конечно, документы, есть у них материал. Они выезжают на службу, соответственно, с дополнительными материалами, которые пассивными, которыми пользуются. Но все же хотелось бы, конечно, чтобы знания у них были намного лучше. Ну, а готова ли новая полиция убирать стихийную уличную торговлю и штрафовать за кастрюль? Смотрите, по стихийной торговле в Киеве распоряжение мое и моего руководства в первую очередь, что массовой стихийной торговлей мы боремся только с гидночинного законодательства, согласно своих полномочий. Да, приезжает, вызов и есть, проводим профилактическую беседу. Мы не воюем с бабушками. Мы не воюем с бабушками. У нас есть вызовы, есть очень много проблем, над которыми действительно нужно работать. Когда, поймите, когда патрульный экипаж выезжает на один и тот же вызов к бабушке, неважно, это МАФ может быть, он все равно не уберет его, поймите. Он не имеет права выписать протокол. Не имеет, согласно КУПАПа. Он не имеет права убрать этот маф. Он приезжает, возвращается на другой вызов или возвращается в свой квадрат, где патрулирует. Его снова вызывают на этот вызов туда же. Соответственно, он тратит время, тратит бензин и тому подобное. Где он смог бы помочь по другому случаю, насилие в семье, ДТП оформить, он тратит время, выезжает на... Я считаю, что борьба с массовой торговлей, в первую очередь, это должны этим заниматься местные органы самоуправления. Чи можете ви гарантувати, що у випадку правопорушення на вулицях міста, це часто у нас буває в Харкові на мітингах, якщо будуть затримані заборушники, як ви будете реагувати в таких ситуаціях? Ну, реагувати будемо максимально оперативно на такі. Але ж ви розумієте, що не завжди ми можемо виявити обмиттєво того правопорушника. Дуже часто вони десь під кимось маскируються. І якщо ми виявимо його на місці, ми його невідмінно затримаємо. Це 100% ми його затримаємо. Якщо він буде чинити опір, не буде чинити, наші патрульні його затримують. Я в цьому просто впевнений. Бывает очень, я два слова скажу, бывают случаи, когда по грабежам, крадишкам граждане, пострадавшие,
обращается в службу, обращается по 102, поздно. Очень поздно. Даже полчаса это играет роль. Если же, чем быстрее граждане обращаются, тем время реакции нашей и нашей, соответственно, работы, в том числе задержания по горячим следам. Еще один небольшой вопрос. Как новая полиция будет сотрудничать с прессой? Телефон давайте. Давайте телефон. Ну, я думаю, что у нас с вами проблем не будет. Как бы общаться все будем. Как бы будет у нас пресс-секретарь, который будет эти все встречи организовывать. Я сейчас не смотрите, готов, да, подождите, я вам просто, я вам объясню ситуацию. Когда, если у вас, если у всех будет мобильный номер, вы начнете все звонить по всем, он не сможет работать. Просто-напросто. Вот. Будет пресс-секретарь, через него вы будете работать. Ребят, ну, лично телефон начальника управления, поймите, ему патрульные, вот, начинал работать Киев, ночью у меня было, ну, в принципе, я ночью практически всегда был на линии, то же самое это ждет и Женю, и звонки происходят постоянно. Любой патрульный, не командир батальона, не командир роты, любой патрульный может позвонить начальнику управления, если у него проблемы. Поэтому и это и днем, и ночью. А если вы будете, будут еще звонить все, то это будет... Он не сможет. Эффективность его... Эффективность его... Я знаю, вас немного. Я знаю по собственному опыту. Знаю, вас немного. Один телефон я уже оставил, один абонент, по которому больше всего звонят. Поэтому эффективность его работы будет, ну, намного меньше, да? Еще запитание. Евгения, вы садитесь на шпагат? К сожалению, уже нет. Жаль. Но садился, да? Садился, конечно. Еще раз. Правда ли, что вы чемпион Украины? Раз выигрывали чемпионат Украины? Ну, у меня был сезон, это был 2002 год. У нас было 8 разных дистанций, вот на 8 разных этапах, скажем, я занимал первое место. Там просто есть разные расстояния. До этого я занимался бизнесом, автобизнесом. У меня в Киеве было свое СТО. Я принимал решение заниматься ли дальше или открывать что-то новое, как бы я принял для себя решение открыть что-то новое, как бы и пришел в патрульную службу. Чтобы развиваться. Нет. Он полицейский. Это наша первую работа, очередь. Да, поэтому жалеть, скажем, о том, что прожито, как бы не стоит, как бы нужно смотреть вперед и двигаться вперед, поэтому. А жилье вы себе уже в Харькове нашли? Нет, еще не нашел. Я думаю, что мы определимся с этим вопросом в ближайшее время. Елена, у вас есть комната? Ну, это же коррупция. Все, дуже дякую. Спасибо вам. Дуже дякую. Кто? Кто? Судя по тому, что написано в законе об уголовной полиции, после принятия и подписания закона, закон будет вступать в силу только через полгода. Нет, там есть вы. Согласно, касаемо патрульной службы, там указано, что с момента выхода в печать, это касаемо патрульной службы города Киева, патрульной полиции города Киева. С 20 серпня это Львов-Одесса. Там есть положение. Областная радио у нас Андрея. Скажите, пожалуйста, ваше уровень, нужно вы занимаетесь своими патрульными? В первую очередь, патрульная полиция. Патрульная полиция, это первое, это БСПК дорожный рух, как я говорил, это громадский порядок, легальный громадский порядок, выезд на административное правонарушение, не касаемо БСПК дорожного руху, это я уже сказал. Это выезд на насилие в семье, все, что касаемо административных правонарушений, и в том числе и криминальное правонарушение. На все вызовы, которые, на все правонарушения, выезжает первый приезжает патрульный на все правонарушения. Это основная наша задача. Ну и, соответственно, сервис, помощь гражданам. Офицей широкого. Да. Дякуем. Спасибо. Спасибо. До свидания. И давайте мы тогда еще, уважаемые журналисти, мы еще двоих. Уже щойно був брифінг двох очільників поліції, Олександра Фасевича, власне, очільника столичної поліції, і нового очільника Харківської поліції Євгена Мельника. Я нагадаю, що саме 26 вересня перші поліцейські вийдуть на патрулювання міста Харкова. І також наш ефір триває, зараз його продовжує.
продовжує моя колега Діана Панченко. Із задоволенням. Сергій, от уважно спостерігала. Молоді, красиві люди. 26-річний киянин Євген Мельник очолив харківську поліцію. Журналісти намагалися випросити номер телефону, але так і не вдалося. Але зміг розказати, зокрема, Євген, що до того, як очолити харківську поліцію, він займався автобізнесом. От я, знаєте, недарма заакцентувала на тому, що молоді гарні люди. Коли лише Фацевич Олександр очолив київську поліцію, то одразу у соцмережах просто був вибух, о боже, який гарний хлопець. Тут теж, в принципі, знаєте, молодий, спортивний, почули, що спортом займається. Вам не здається, що взагалі от поліцейських, патрульних обирають за зовнішністю? Ну, це важливий аспект, внешність, як чоловік виглядить. Мені здається, це хороша тенденція. Ну, головне, щоб було відповідальність внешності і внутрішнього ума, активності і порядочності. З того, що ви чули, зокрема, в інтерв'ю і Олександра Фацевича, ну, і з того, що ви почули під час брифінгу у Харкові, є оце, власне оце співпадіння зовнішньої краси та, власне, наповнення внутрішнього? Як ви думаєте, ваша думка? Внешні, так, да, але я думаю, що рано робити якісь виводи, треба дати можливість їм поработати. Вам подобаються патрульні поліцейські у столиці? Безусловно, це явний позитив, але нельзя не відмітити, що є і недостатки определенні. В плані, а саме? Ну, в плані вождення їх автомобіля. Ви знаєте, багато случаїв було з ДТП. Мені кажеться, іноді вони злоупотребляють некоторими своїми служебними повномочиями. Ну, це епізодичні случаї. От все це те, що ми бачимо зараз в ефірах телеканалів, на стрічках новинних, взагалі в інформаційному полі. Ну, вже просто собі так, така собі дискусія, такий діалог між губернатором Одещини, екс-президентом Грузії та прем'єр-міністром. Це наразі те, що хвилює людей? Як думаєте? Ну, я думаю, це не найважливіше, але не можна не скривати, що є елемент напряженості во взаємовідносинах команди президента і прем'єр-міністра. Тобто це не на публіку оці така словесна перепалка. Це дійсно певні моменти неузгодженості та не намагання, власне, поділити певні сфери. На сьогоднішній день явного такого відкритого протистояння є. Ну, скрите є, безусловно. Хто стоїть за цим протистоянням? Я все-таки думаю, це вопрос не личностний президента і прем'єр-міністра, це все-таки вопрос окруження тих людей, які входять в ближайше окруження президента і прем'єр-міністра. Ну, поіменно трудно зараз називати. А може спробуємо? Хто, власне, не може поділити сфери впливу, якщо не це не Яценюк та Саакашвілі, то хто? Хто за ними стоїть? Ну, треба спросити непосередньо у них. То ви, власне, певні версії не хочете озвучити? Ну, я думаю, що, ну, я думаю, що це теж такі ж влиятельні люди, ті ж самі, ну, я не знаю, слово олігарх, наскільки оптимально використовувати, і взагалі, що такі олігархи? Так. Люди, у яких мільйон чи мільярд? Це люди, які використовують, зокрема, певні владні свої сфери впливу для того, аби збагачуватися. Це навіть, я думаю, такі люди є в окруженні і президента, і прем'єр-міністра. Те, що наразі на сайті президента збирають петицію, тобто збирають голоси за петицію, аби призначити пана Саакашвілі прем'єр-міністром. Про що це свідчить? От, власне, про те, що Яценюка, ну, зливають? Это очень хороший вопрос. Я вчера буквально посмотрел специально. Действительно, такое есть. Это явно не случайно. То есть это подготовленная пиар-акция. Я думаю, проверяется таким образом рейтинг самого Саакашвили. То есть насколько общество его поддерживает. Много говорили про то, что он хочет или, возможно, будет премьер-министром. Ну, для этого нужен быть соответствующий рейтинг. Шивайка прийшов до суду, виявилось, що приходити можна було і не приходити, тому що суд на 15 вересня. А взагалі, як ви думаєте, чи мав би бути суд? Чи просто це собі була піар-акція? Прийшов з Фаустом в гарному гуморі, навіть намагався журналістів там закликати до якоїсь такої там активності. Не сподобалося йому, що надто тихо журналісти кричали «Слава Україні!». Отак приходять взагалі до суду? Ну, в такому гуморі? Це вопрос нужно було адресувати Швайки. Як ви думаєте, просто вам це не схоже на театр, на театралізоване дійство? Швайка – звісний чоловік в Україні. І вряд ли на сьогоднішній день допускается избрание меры пресечения в отношении его в виде заключения под стражу. То есть я не думаю, что это реально, поскольку личность слишком известна. И он прекрасно это понимает, и адвокаты, и его коллеги мои говорили о том, что больше это политический процесс. Отже, сьогодні, власне, ми почули про те, що підозрюють трьох свободівців. Це, власне, Сиротюк, Швайка, Логінов також. А чому підозру не висувають Олегові Тягнебоку, як думаєте? Это тоже очень интересный один вопрос.
Я думаю, следовало бы адресовать правоохранительным органам. Мое мнение как адвоката, наверное, заключается в том, что еще, возможно, доказательная база не собрана. То есть я не исключаю, что это возможно. Я не исключаю, что в ближайшее время также могут быть какие-то юридические меры приняты в отношении Тягнибока. Тем более были заявления и Авакова, и через Facebook, через других средства массовой информации о том, что будь осторожен, Тягнибок. Ну, пока чому что... саме суддя Волкова? Одіозна суддя Волкова, яка свого часу обирала міру запобіжного заходу для екс-беркутівця-садовника, якого звинувачували у розстрілі активістів на Майдані. Бачите, не... тут теж це співпадіння чи ні? Связь трудно мені тут говорити. Я думаю, що нельзя исключать, що це совпадіння просто. Может таке бути на вашу Конечно, да. Это процессуальные судьи, они имеют особый статус. И, как правило, все процессуальные судьи в соответствии с уголовно-процессуальным законодательством Украины, они уникальны в своем статусе. Поэтому у них таких дел очень много каждую неделю. Это просто политически известное дело. А так они каждую неделю избирают много мер пресечения другим людям, менее известным. Як ви думаєте, що, власне, може бути дійсно адекватною доказовою базою? І невже так важко прорахувати, хто керував тоді тих активістів, хто був куратором, хто був сірим кардиналом у всіх тих страшних подій 31 серпня? Ось це дуже цікавий момент. Мені здається, для цього і потрібен період, місяць-два, для того, щоб зібрати цю базу. Все очевидно, следователи, правоохранительные органы готовят, собирают в виде свидетельских показаний, в виде фото, видеофиксации, возможно, каких-то других негласных мер, а именно, может быть, прослушивание телефонов и так далее. То есть для этого нужно время. Но я не исключаю, что это все успехом никак не обернется, и об этом все забудут, поскольку дело заполитизировано. Швайка здесь прав. Чи не можна говорити про відновлення практики дійсно політизованих таких справ судових, там, як за часів Януковича, приміром? Ну, вы знаете, судьба политических дел, она всегда одинаковая. Давайте дождемся окончания следствия, хотя бы месяц-два, тогда можно будет делать выводы соответствующие. А пане Андрію, а ви коли востаннє купували теплі речі? Теплі речі поки ще в цьому році не купували. От з того, що почули від наших журналістів, не страшно йти до супермаркету, на базар, до бутиків, ще кудись там за теплими речами? Кожного страшно. От ви наскільки розраховуєте, от, приміром, пальто купити собі, або там от дублянку, або що ви там носите взимку? Я об этом ще не думав, але кожного року, коли йдеш покупати теплі речі, завжди думаєш о тому, що ціна буде висока. І в Україні вона з року в рік увеличується тільки. А мінімальна заробітна плата, о том, о чем вы говорили, точнее, минимальный прожиточный уровень, он не соответствует, естественно, нормам для элементарных потребительских потребностей. От як взагалі люди живуть і виживають? Здорожчала електроенергія нещодавно. От маємо те, що маємо, з цінами на одяг, на продукти харчування. Ну, виживає кожен по своїм індивідуальним способностям, на ентузіазмі. И благодаря своей умелости, ловкости выживать в этой тяжелой ситуации. А за последние два года экономика и социальная ситуация в стране, она еще больше усугубилась. Поэтому каждый индивидуально все выживает. В контексте того, что відбувалося в останні дні в Україні, в контексте ухвалених у першому читанні змін до Конституції і в контексті, власне, утеплення, от з'явилася інформація, що Росія готова надати знижку на газ для України. Про це заявив міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак. Ви це пов'язуєте із тими рішеннями, які ухвалила Верховна Рада у частині змін до Конституції, у частині децентралізації, в контексті того, що це, власне, виконання одного із пунктів Мінських домовленостей? Чи не пов'язується? Безусловно. Діло в тому, що в Мінських соглашеннях було упоминання о енергопакеті. Мало хто пам'ятає, але там були нюанси по енергопакету. Взаємозв'язь Росії, України і Європейського Союзу. Они упоминались там и в деклараціях, так называемых, которые поддержали европейские... Те, що ми проголосували, точніше, те, що нардепи проголосували в першому читанні, це може сприяти тому, що буде дешевшим газ. Да, це елемент переговорів між Україною і Росією. Щоправда, ще додають от у Міністерстві енергетики Російської Федерації, що знижка буде лише, якщо Україна за нею звернеться. От такий собі пунктик. А буде таке звернення, як ви думаєте? Ну, я думаю, це теж елемент політичний, це буде залежати від переговорів. Ну, не исключено, що таке обращення буде. І чи буде це означати, що для людей газ здешевше? Так, ви не енергетичний експерт, але все ж таки, ну, бо ми маємо такі дивні речі, коли, власне, у структурі тарифу будь-чого, приміром, там, блакитного палива, дуже важко розібратися. Я не думаю, що стоїть жителям України, гражданам України надіятися на дисконт или на скидку уменьшения цены газа.
В Украине все наоборот. Газ или нефть в мире дорожает, цены, точнее, падают, а в Украине бензин остается такой же. Почему так? Ну, потому что это спекулянты, люди, которые стоят и владеют этим рынком, пытаются на этом зарабатывать, зарабатывают на этом хорошо. И для социальных верст населения, для обычных людей, как правило, ничего не происходит. Только все дорожает за годом год. Це означає, що влада не може проводити реформи, достойно дбати про економіку. Що це означає? Хто винен? Ну, окрім війни, ми вже звикли до того, що у всьому винна війна та Путін. Нельзя все списывать на війну, нельзя все списывать на Путіна, нельзя списывать на Російську Федерацію. В этом виноваты те группы предпринимателей, которые, повторюсь, контролируют эти рынки, которые на этом зарабатывают. А власть, которая связана с этими предпринимателями, не способна жестко регулировать ценовую политику на соответствующем рынке. Наскільки, на вашу думку, обґрунтовані звинувачення губернатора Одещини Міхаеля Саакашвілі у тому, що прем'єр-міністр України фактично працює на олігархів, зокрема на Ігоря Коломойського? Ви знаєте, ми з вами дивилися в ході прямої трансляції обращення Яценюка, де він сказав, що дуже часто заявлення губернатора, точнее, главы Одесской облгосадминистрации, они очень эмоциональны. Поэтому очень часто они все-таки, наверное, носят эмоциональный характер. А вы не вважаете, что заявы премьер-министра теж часто густо бывают эмоциональными? Я считаю, что если они делают такие заявления серьезные, и премьер-министр Саакашвили в качестве губернатора, они должны подкреплять это соответствующей доказательной базой. Но пока что это все на уровне голосовных заявлений. Чи можно стверджувати, что уже йдеться про просування президентом кандидатури Саакашвілі на посаду прем'єр-міністра? І якщо так, чи може це відбутися? Бо до того йшлося про те, що посаду прем'єр-міністра може війняти Наталя Яресько, чинний міністр фінансів. Так, да, ось тут дуже хороше замечання ви зробили. Я думаю, обкатка, якщо так виразитися можна, Саакашвілі в качестві потенціального кандидата на прем'єр-міністра йшла давно. У нього є рейтинг, у нього є відповідна підтримка. Як він себе зарекомендує в Одеській області, от этого будет зависеть дальнейшая его политическая судьба. Может быть, не премьер-министр, может быть, министр, например. Ну, от этого на прямой связи находится. Но я думаю, что у Яриска больше шансов стать премьер-министром. Потому Чому что, ты бы так вважаете? Потому что у него есть прямая внешнеполитическая поддержка. Чтобы стать премьер-министром в Украине, мало иметь поддержки народа. Нужно еще и иметь поддержку за рубежом. А у Яриска, как у бывшей гражданки США, больше шансов, на мой взгляд, стать, поскольку имеет прямую связь с Госдепом США и с правительством США. Саакашвили тоже, безусловно, поддержка имеет соответствующую в США. Он известный политик, союзник американцев. Но на сегодняшний день, мне кажется, Яриска больше имеет шансов. Цікаво, що Андрій Мохник, свободівець, назвав нацгвардійців новітнім беркутом. Ну, це вже щось таке нове. Нова дефініція, власне, щодо правоохоронців українських. Пане Андрію, от почули суд Мельничук проти Генпрокуратури, судові справи щодо свободівців. Чому цієї осені такий у нас судопад політичний? Про що це може свідчити? Ну, тут я вже не як адвокат, а як політолог скажу. Так. Через півтора місяця будуть вибори местные. И если будут приняты изменения в Конституцию в конце года, то рано или поздно должны быть проведены повторные выборы парламентские, опять же местные, президентские. Ну, такая логика. Поэтому, ну, сейчас мы говорим про местные выборы, которые будут в октябре, которые ближе. Я не исключаю, что это все идет предвыборная уже фактически скрытая агитация, дискредитация определенных людей. Поэтому прямая связь явна. Навіщо так багато судів? Яким чином напередодні виборів це зможе змінити електоральні настрої? Ну, тут инструмент используют обе политические силы, точнее, те политические силы, которые по разные стороны баррикад. Тех, кого судят, обвиняют тех, кто судит, а тех, кто судит, обвиняют тех, кого судят. То есть друг на друга бочку катят, простым языком говоря, разговорным, и таким образом дискредитируют друг друга в глазах электората потенциального.